Більше 50% учнів повернулись до навчання офлайн. Про це повідомила директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Разом з тим, є заклади, які працюють дистанційно або за змішаною формою навчання. Все залежить від наявності укриттів, їх стану та відповідності вимогам. На сьогодні у вінницьких школах навчається в офлайн режимі 54%. Це майже 26 тисяч дітей приходять і кожен день сідають за парти, бачать вчителів, емоційно спілкуються, отримують знання. Якщо говорити взагалом по закладам освіти нашої Вінницької міської територіальної громади, то наразі відремонтовано 71 найпростіше укриття в закладах освіти. Щоб глядачі нас зрозуміли, на жаль, у Радянському Союзі не було стандартів побудов шкіл, а в основному більшість вінницьких шкіл – це є забудова 60-х, 70-х, 80-х років. Вони будувалися без найпростішого укриття, без сховища, без бомбосховища, як люблять казати, взагалі такого явища немає. І під найпростіше укриття ми адаптували цокольні, підвальні і напівпідвальні приміщення. Наразі, крім того, що в 71 закладі вже є відремонтовані найпростіші укриття, зараз тривають ще ремонти у 5 закладах освіти. І є ще така в нас практика заключення меморандумів. Школи підписують меморандуми з юридичними особами, які володіють найпростішими укриттями.